Я дуже коротко скажу, хотіла би сказати про те, що я за своєю функцією, перший заступник начальника головного управління міста Києва, курую материнство та дитинство, і вже декілька років дуже, знаєте, так детально вивчаю чи займаюся вивченням і аналізом стану здоров'я школярів та підлітків. І вже це ні для кого не секрет, бо дійсно це питання багато разів обговорювалося і обговорюється по сьогодні. Те, що якщо першокласник, десь майже 30% першокласників мають уже хронічні захворювання, то тоді, коли дитина закінчує школу, це перевищує 60%. І ми дуже часто обговорювали причини, які до цього призводять. Це і значна нагрузка на організм дитини, в тому числі і навчальні програми, це гіподинамія, це стресові ситуації, це харчування його, якість і так далі. Але ж ви знаєте, дуже серйозний вплив на здоров'я дитини має ті фактори, про які щойно сказала. Це вживання алкогольних напоїв, незалежно від їх кріпості. Це я хотіла б на цьому наголосити. Я думаю, що фахівці будуть про це говорити ще сьогодні. І це наркотики. Всі ми абсолютно грамотні люди, незалежно від того, не потрібно бути медиком, щоб розуміти, що вживання алкоголю, воно особливо в таких, знаєте, в значній мірі, воно ніколи не впливає позитивно на здоров'я. Щодо дітей, дитячого організму, то там навіть не приходиться говорити про те, скільки це, в якій кількості це шкідливо, чи коли це, чи в залежності від кріпості, наскільки це шкідливо. Для дитячого організму будь-який алкогольний напій, для дитини просто токсичний. Це токсично. При тому вплив алкоголю на організм відбувається не лише на якийсь один орган чи якусь одну функцію. Практично алкоголь впливає на всі, абсолютно на всі функції системи дитячого і підліткового організму. На мій погляд, існує дві головні проблеми в наданні наркологічної допомоги дітям і підліткам в нашому місті. По-перше, це достатньо низький рівень поінформування нашого суспільства стосовно цієї проблеми. На превеликий жаль, в нашому суспільстві ще й досі ми вважаємо вживання психоактивних речовин, хімічну залежність, всім чим завгодно, але не хворобою. Це є недоліки виховання, слабкість характеру, відсутність сили волі, все, що завгодно, але не хвороба. Я приведу вам такий приклад, якщо в будь-якій родині з'являються ознаки будь-якого захворювання в дитині, наприклад, мова йдеться про пневмонію, або то, що ми називаємо запаленням легенів, в дитини підвищується температура тіла, з'являється нежить, кашель, в 100% випадків батьки звертаються по допомогу. Якщо ж в тій самій родині в дитини з'являться дещо інші ознаки, дещо іншого захворювання, дитина буде пізніше повертатися додому, в неї зміниться коло знайомих, батьки навіть, можливо, будуть знаходити якісь певні невідомі речовини в кишенях. В 100% випадків батьки не будуть звертатися по допомогу. Лише і саме тому, що в цьому випадку немає прийняття того факту, що це також є хвороба. В російській мові є дуже два таких нібито схожих на себе слова. Це слово «понять» і «прийнять». Нібито майже слова синоніми, але між ними існує ціла прірва. З точки зору здорового глузду ми всі розуміємо, що це є захворювання. От прийняти цей факт набагато складніше. І проблема полягає в тому, що якщо звернутися одразу, якщо є певна підозра у батьків стосовно відношень їх дитини з якимись речовинами, то ми могли б обійтися дуже маленькими психотерапевтичними інтервенціями. На превеликий жаль, ще раз повторюю, до нас звертаються на більш пізніх стадіях розвитку цієї проблеми, коли в дитини вже або майже сформована, або вже сформована хімічна залежність.
Але, як сказала Антона Володимирівна, я в жодному разі не хотів би в усьому звинувачувати родину і школу, як частіше за все ми це робимо. Давайте от просто з вами пригадаємо, що собою являла наркологічна служба ще за радянських часів. Це дуже така сіра, похмура будівля, обов'язково з гратами на вікнах, майже режимний об'єкт, тюремний заклад, якщо візуально сприймати його так.